Вітаю на часі новини. У селі Лукашівка Літинського району група реагування патрульної поліції затримала двох громадян з сусідніх держав, які з будинків пенсіонерів викрадали заощадження. Поки один із зловмисників на подвір'ї господарств відволікав літніх людей, інший у будинках шукав схованки з грошима та міняв справжні гроші на сувенірні. Попросив, щоб передала мені молока, дали 500 гривень, вона дала мені здачу. В це время посмотрели, где деньги лежат через окно. И все, бабушка вышла, зашел в дом, забрал деньги и вышел. На місце події терміново було направлено групу реагування патрульної поліції та слідчо-оперативну групу. В ході розшукових заходів було помічено підозрілий автомобіль, на якому пересувалися двоє невідомих осіб, та працівниками патрульної поліції було вжито заходи щодо зупинки транспортного засобу. При зупинці транспортного засобу було затримано двох підозрілих осіб, яких було доставлено до відділення поліції. В ході огляду транспортного засобу було вилучено грошові кошти близько 60 тисяч гривень та велику кількість підроблених грошових купюр, а саме сувенірних. Чия була ідея совершати такі преступления? Как-то само собой пришло, так вийшло. Не знаю, не було такого, щоб хтось придумав. Затриманими виявились 32 та 52-річні громадяни Республік Молдови та Білорусі. Під час затримання поліцейські вилучили у них близько 60 тисяч гривень. Обидва громадяни перебувають на території України незаконно. Літським відділенням поліції було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань частину 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Санкція передбачає покарання у вигляді тримання під вартою від 3 до 6 років. У військовій частині 3028, що розташована в Калинівці, стався спалах кору. Інфекційне захворювання вклало на лікарняні ліжка кілька десятків військовослужбовців. Як зазначив начальник медичної служби військової частини 3028 майор Микола Рябоконь, у медичні заклади було госпіталізовано 69 військовослужбовців. У 39 з них підтверджено діагноз кір. У мікрорайоні Сабарі поліція затримала двох грабіжників. Зловмисники проникли до будинку, у якому знаходились діти 11 та 12 років, та у них на очах забрали прикраси матері. Таксі, на якому тікали злодії, неподалік від місця злочину, заблокували мобільні екіпажі працівників поліції та патрульні. Було затримано схожих осіб по орієнтуванню. Під час поверхневої перевірки в подальшому в даних осіб були виявлені речі, які викрадені на квартирні крадіжки. Після чого даних осіб було затримано. Вінницький район, село Олег. Під час проїзду по району помітили підозрілу особу, яка сідала в таксі. Ми по прикметах побачили, що підходить особа. Ми заблокували автомобіль і по радіозв'язку викликали допоміжний наряд юнкера, щоб нам допомогли, щоб перевірити дану особу. Даними громадянами виявилися мешканці міста Вінниці, які неодноразово притягувалися до кримінальної відповідальності, як і за пограбування, а також за наркозлочини. Муровано-Кириловецький район відсвяткував своє 95-річчя. На знак цієї події в центрі селища Муровано-Кириловці відкрили площу Тараса Шевченка, де встановили пам'ятник Кобзареві та облаштували зону відпочинку з безкоштовною мережею Wi-Fi, фонтан, а також дитячий ігровий майданчик. У Хмільнику підлітки навчаються у школі виживання. Гурток розпочав роботу 29 травня на базі спортивно-оздоровчого реабілітаційного центру учасників АТО. Про це інформує громадська організація «Спілка учасників АТО міста Хмільника та Хмільницького району». На першому занятті тренер Юрій Раїн ознайомив підлітків із навичками особистісної та колективної безпеки, надання само- і взаємодопомоги в екстремальних ситуаціях, продемонструвавши техніку в'язання вузлів. На території Подільського зоопарку у Вінниці розпочалося обласне свято «Дитинство – країна мрій». У ньому бере участь діти пільгових категорій з усіх районів Вінниччини та міст обласного значення. Програма святкування розрахована на два дні. Планується, що за цей час захід відвідає 1250 дітей. З
спочатку в нас розважальна програма, далі в них екскурсія по зоопарку, подарунки вони отримають гарні, там і альбоми, і олівці, і папки, солодкі подарунки, кукурузні палочки, печива, слойки, соки, дуже багато ми їм підготували, кульки. Після екскурсії в них відбуваються майстер-класи з розпису імбирного печива. Дуже класно. Я дізнався багато нового про різних тварин, про як вони живуть, де вони обітають, що вони люблять робити. Побачив орлів, ведмедів, вовків. Завтра о 12-й годині на площі Європейській відбудеться акція на підтримку в'язня Кремля Олега Сенцова, українського режисера, родом із Сімферополя. 10 травня 2014 року співробітники окупаційних силових структур затримали його, звинувативши у підготовці терористичного акту. Сенцова засудили до 20 років ув'язнення в колонії суворого режиму. 14 травня цього року він оголосив безстрокове голодування з вимогою звільнити усіх українських політв'язнів. До Міжнародного дня захисту дітей творчі колективи та працівники будинку офіцерів влаштували свято дитинства. Демонстрували хореографічні постановки та пісенні номери, які вивчали протягом року. Запросили на свято гурт «Карпо» та презентували виставку військового спорядження. Які ще цікавинки приготували для малечі, дізнавайтесь з нашого сюжету. Цей день він якраз покликаний привернути увагу дорослих до дітей, особливо до тих дітей, хто позбавлений батьківської уваги і потребує турботи і піклування. Наші колективи будинку офіцерів представляють свої кращі номери, десь до 20 номерів. Багать. Прийшли подивитися на діток. Будемо сьогодні відпочивати, десь може в парк сходимо на фонтанчик. Для учасників дійства влаштували і виставку експонатів з музею повітряних сил Збройних сил України. На ній представлені зразки авіаційного озброєння, такі як кулемети, гармати, реактивні снаряди, які використовували наші вертольоти для підтримки своїх військових на суходолі. А наприкінці заходу малечу частували справжньою солдатською кашею. Дар'я Красовська, Володимир Черніков, новини. Діти з вінницьких дитсадочків відтанцювали та відспівали на фестивалі дитячої творчості «Чарівна квітка». Захід проходив у драмтеатрі Садовського. Маленькі зірки розважали глядачів танцювальними номерами та демонстрували свої вокальні здібності. Всього участь у фестивалі взяли 30 дошкільних закладів та виступили більше сотні дітей. У Подільському зоопарку сьогодні відкрили новозбудований вольєр для ведмедів. Першими туди заселили пару бурих, яких два дні тому привезли з Івано-Франківської області. За словами директора зоопарку Євгена Ткачика, на будівництво нового притулку для тварин витратили більше 4,5 мільйонів гривень. Створили умови, наближені до природних. Вольєр відповідає європейським вимогам. Проживає дві особини – бурого ведмедя, самець і самка. Буде підселено ще до них одна самка. Це вся інформація на цю годину. Більше новин дивіться о 17:00. До зустрічі.